16 в Україні. Про головні події на цю годину далі на ТВА. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю. 3 мільйони гривень пожертв зібрав Євромайдан менш ніж за місяць. Видання «Київпост», ґрунтуючись на даних штабу Майдану, підрахувало обсяг всіх грошей, що надійшли на підтримку протестувальників. Левова частка пожертв з України, з інших держав надійшло 95 тисяч гривень. Ця цифра не включає в себе роботу волонтерів, вартість якої видання оцінює в 1 300 000 на день. Громадський сектор Євромайдану за перші 12 днів протесту зібрав 600 тисяч гривень. Потім збір коштів почав проводитися біля будинку профспілок, де зараз знаходиться штаб руху. Ну, в середньому там отримують від 100 до 500 тисяч гривень пожертв на день. Небайдужі також приносять величезну кількість корисних речей та їжі. Кухні Майдану збирають тонни продуктів щодня, і все ж переважна частина коштів йде саме на продукти харчування. За перші 9 днів будинок профспілок витратив 230 тисяч гривень на їжу та 10 тисяч гривень на воду. Крім того, протестувальники закупили ковдр і одягу більш ніж на 50 тисяч гривень. Рішення про закупівлі на суму більше 1 000 гривень приймає оргкомітет громадського сектора Євромайдану, а вся звітність про витрачені кошти прозора, відзначають активісти. Ще один активіст, затриманий 1 грудня на Банковій, вийшов на волю. Ігор Превір став 8-м євровітеранем, якого звільнив суд. Щоправда, відпустили чоловіка під частковий домашній арешт. Його адвокат скаржиться, що підсудному після затримання впродовж всієї ночі не надавали медичної допомоги в той час, коли він був в дуже важкому стані. Прокурор вимагав залишити Превіра під арештом, але суд вирішив інакше і зобов'язав активіста бути вдома із 8-ї вечора до 7-ї ранку. Напередодні суд заарештував його на 2 місяці у зв'язку зі звинуваченням в організації масових заворушень. У вівторок президент Янукович пообіцяв, що вирішить питання зміни запобіжного заходу для затриманих під час сутичок Євромайдану. І нагадаю, 1 грудня за сутички під адміністрацією президента затримали 9 осіб. Віктор Янукович сяде за стіл переговорів. Президент України візьме участь у засіданні загальнонаціонального круглого столу «Об'єднаємо Україну», повідомляє прес-служба глави держави. Захід відбудеться сьогодні о 14:00 в Палаці Україна. Та чи будуть там присутні представники опозиції та Євромайдану, поки що невідомо. Зустріч ініційована екс-президентом Леонідом Кравчуком. І нагадаю, що 2 засідання цього столу раніше вже відбулися без участі Віктора Януковича. Ну, а на акцію «Партія регіонів» вже почали вирушати учасники зі східних областей. З Донецька відправиться цілий потяг, який доставить прихильників президента і уряду в Київ. Секретар Донецької міської ради Сергій Багачов на своїй сторінці в Фейсбук запросив всіх охочих підтримати курс президента Януковича та долучитися до поїздки. За його словами, наразі бажаючих 500 осіб, серед них робітників підприємств, студентів, шахтарів та пенсіонери. Як повідомило «Дзеркало тижня» з посиланням на джерело в РНБО, керівництво країни доручило Міністерству оборони забезпечити харчування, паливо та поселення для прибуття в Київ 200 тисяч людей, що мають брати участь в масових заходах на підтримку президента 14 та 15 грудня. Ну, а голова парламентського комітету з питань будівництва та місцевого самоврядування Давид Жваня, який напередодні вийшов із фракції «Партії регіонів», закликав представників місцевого самоврядування не піддаватися тиску і не брати участь у провокаціях, які організовує влада на місцях. За словами Жвані, технологи влади залякують людей, особливо бюджетників, та змушують їх брати участь у мітингах на підтримку президента. На думку депутата, штучні мітинги треба максимально саботувати. Пам'ятайте, вас обирали люди, а не центральна влада. Перед ними ви несете відповідальність. Уряди змінюються, а громада залишається. Сьогодні ми всі разом можемо увійти в історію творення українського народу, а не вляпатися в історію судом і влади, яка втратила зв'язок з народом. Великий бізнес виступає за мирне розв'язання політичної кризи. Ренат Ахметов закликав політиків сісти за стіл переговорів. Про це він заявив сьогодні, повідомляє «Інтерфакс Україна».
Секретаря Радбезу Андрія Клюєва сьогодні вранці будили вигуками «Доброго євроранку». Близько 30 активістів партії «Демократичний альянс» зібралися під будинком Клюєва в селі Рудики, що в районі Конча-Заспи. За словами активістів, вони прибули до Клюєва, аби висловити свій протест через тиск чиновника на засоби масової інформації. В руках вони тримають транспаранти «ЗМІ є Клюй» та «Не Клюй ЗМІ». Пікет та з такими ж гаслами очікував на Клюєва і біля будівлі РНБО в столиці. Борис Німцов назвав Віктора Януковича Лукашенком. Так російський опозиціонер відреагував на заборону в'їзду в Україну. Про це Німцов дізнався, тільки прилетівши до Борисполя. Отримав в руки відповідного папірця, в ньому прикордонники написали: громадянину Росії Борису Німцову заборонено в'їзд до Незалежної. Мовляв, наказ згори. Німцов у відповідь звинуватив Януковича в наслідуванні методів білоруського лідера. Нагадав українській владі, він же кавалер ордена Ярослава Мудрого. Такої нагороди опозиціонер удостоївся ще 8 років тому за вклад у розвиток позитивного іміджу України в світі. Янукович пішов шляхом Лукашенка. Той мене теж було не пускав. Зараз в'їзд до Білорусі відкритий, а до Києва – ні. Цікаво, а скільки ще кавалерів українського ордена Ярослава Мудрого, крім мене, мають заборону на в'їзд до країни? Жозе Мануель Барозу закликав Януковича поважати права свого народу. Голова Єврокомісії нагадав, що застосування сили проти мирних демонстрантів суперечить принципам демократії і є неприйнятним. Водночас і українську опозицію Барозу закликав не вдаватися до радикальних дій. Це, на його думку, лише зашкодить країні, яка нині перебуває у складному економічному і політичному становищі. Натомість, каже Барозу, здійснювати всі кроки варто виважено. Не має бути місця ніяким репресіям проти мирних демонстрацій. Я особисто просив президента Януковича поважати свободи, гарантовані людині в демократичній країні. Я закликаю українські партії уникати радикалізації, натомість бути поміркованими і стриманими. Це дуже важливо для країни. Ну і поки це вся інформація. Наступний випуск новин дивіться вже о 14:00 разом із Віталієм Півоваром. Залишайтесь на ТВА.